Аеропорт протягом 2 місяців від його не чіпали. І це було дивно, особливо після того тижня, коли руйнували аеродроми по всій Україні. Одеський досить великий, досить серйозний, і він стояв недоторканий. Я пов'язував це з тим, що, можливо, в когось є плани використовувати його для десантної операції. Тобто закупити аеродром, а потім повітрям перекидати сюди сили, як це було, наприклад, в Чехії, в Празі в 68-му році, наприклад. І атака на цей аеропорт, спроби руйнації злітно-посадкової смуги, вона каже мені, що хтось, можливо, якщо і мав такі плани, вони відмовилися від цих планів. Це перше. Друге, ми бачимо повідомлення з Пентагону про те, що жодних ознак підготовки до морського десанту до Одеси наразі немає. Тобто, начебто, виглядає так, що спроби захопити місто комбінованим десантом з повітря, з моря зараз ніхто не робить з допоміжним ударом з боку Миколаєва. І після цього спроби руйнації моста. І одночасно з тим ускладнення ситуації в Придністров'ї. Тому наразі я пов'язую ситуацію з обстрілами моста саме з придністровською ситуацією. А чому? Тобто, щоб з Придністров'я не зайшли і, не знаю, звідти люди, здається, евакуюються сюди. Ну, про це теж говорили в наших медіа. Чи от що дає цей міст? Він ускладнює які саме процеси? Цей міст дає можливість швидкого перекидання українських сил на південь, на південь України, на Буджак. І звідти до Молдови. Тобто, якщо хтось планує наступ з боку Тирасполя від Кишиньова, це кілька десятків кілометрів, то теоретично можна очікувати, що Молдова може звернутися з допомогою до України та просити про цю допомогу. І для того цей міст мав стратегічне значення. Це був шлях для перекидання українських підрозділів до Молдови, в якій, як зізналася Майя Санду, нещодавно взагалі війська зараз немає. Тому в такій ситуації Молдова може бути змушена звернутися з допомогою до Румунії. Румунія – це країна НАТО, вона більш обмежена в своїх можливостях, на відміну від України, яка знаходиться в стані війни з Росією, має карт-бланш на будь-які дії стосовно російських військ або проросійських, скажімо так. Молдова – це країна НАТО, її вступ в цю війну стане вже вступом в війну з країною НАТО. І це буде зовсім інша політична ситуація. І, можливо, хтось намагається відрізати таким чином Молдову від України, від матеріків України, скажімо так, для того, щоб спростити або навпаки ускладнити якісь політики.